Театральне дійство захоплює вже декілька століть, продовжує дарувати емоції глядачам. Сьогодні ми дізнаємося, що ж нового буде зараз для глядача і у цьому сезоні, тому що до нашої студії прийшли чудові гості, яких ви можете побачити на сцені, так, і які залишаються поза сценою, за кулісами, але вони дуже велику роль грають у театрі. Сьогодні в нашій студії Костянтин Пінчук, виконуючий обов'язки директора, художнього керівника Дніпропетровського академічного театру опери та балету, Назарій Яцьків, головний диригент театру, Наталія Сандак, солістка опери, провідний майстер сцени, і Майя Лебедєва, керівник літературної частини. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Хочеться, щоб глядач до вас ходив постійно, щоб він розумів, що театр живий, театр живе постійно і дарує щось нове. Тому одразу спершу хотіла запитати, що ж буде цікавого в новому сезоні. Ну, хочу сказати, що 46-й театральний сезон нашого театру в этом году буде наповнен прежде всего прем'єрами. Я думаю, це інтересно. Звичайно, хочеться ж побачити щось нове. Нашому зрителю, да. І перша прем'єра цього сезону у нас буде уже 27 жовтня. Угу. Прем'єра оперети «Містер Ікс». Ну, я покажу. Так. Подивіться, будь ласка. Ось так. Ось так воно виглядає поки що. Так, але це все буде на сцені, це все можна буде побачити потім далі. Я так покажу. Так, а тут це 27 жовтня. Так, ну тут ще багато чого буде. Багато чого можна буде побачити. І якщо ви познайомитесь, то прийдете до театру. І це можна в інтернеті теж побачити все, що хоче потім подивитись наш глядач, так, і познайомитись з цими творами ближче, коли вже прийдуть люди і побачать. З приводу того, чим ви живете зараз і наскільки є нові заходи, якими ви могли би пишатись, чи можна про них говорити зараз? Ну, власне, це самі прем'єри, про які почав говорити пан директор. І після «Містера Ікса» нас чекають наступні прем'єри. В листопаді це буде балет «Попелюшка». Ой, вибачте, перепрошую. «Білосніжка та семеро гномів». А в грудні ми готуємо прем'єру опери «Набуко» Джузеппе Верді. Угу, тобто ось. Три місяці підряд прем'єри. Так, це ж, мабуть, складно. Причому для це різні жанри, так, оперета, опера та балет. Угу. Тим і живемо. Цим живете зараз, вже готуєтесь. Так, так, звичайно. Так, вже тільки вийшли, скажімо так, із відпуску. І одразу активно пішли готуватися. Справді, для усіх учасників і для акторів особливо, це, мабуть, дуже важко все зіграти одразу і сперше. Чи ні? Чи через те, що є дуже багато напрацювань і люди готові всі, то, мабуть, нове навпаки, це тільки покращує майстерність кожного. Ну, в театрі працюють професійні люди. Звичайно, тобто, так? Мені здається, головне тут планування, так? Угу. Щоб ми могли чітко розвести кожну прем'єру і зробити це максимально якісно. Ось тому, я думаю, в цьому основна проблема. А люди, актори, співаки, вони завжди відгукуються з радістю на щось нове. І дуже цікаво, так, вам брати участь у якихось нових постановках. От я хотіла вас запитати, є у нас люди, які справді на сцені постійно, тому хотіла запитати, як ви ставитесь до нового? Чи вам краще відпрацювати старе? Ну, я маю на увазі те, що вже декілька разів ви пройшли, так, і потім майстерність свою тільки покращувати, так, в ті ж самі ролі, наприклад, чи краще зробити нове? Ну, я могу сказать об опежных постановках, если ты работаешь всегда, ну, один и тот же репертуар, например, старый репертуар, который идет постоянно, он всегда должен быть, несмотря на новые постановки, то, конечно, каждый спектакль – это новая интерпретация, какие-то новые краски находишь в роли, и это всегда интересно. Но новые постановки – это совершенно новое дыхание, совершенно новая информация. И три постановки за три месяца это не делается ни в одном театре, это просто такие какие-то события, которые,
долго готовятся заранее, потому что ну, это очень сжатые сроки. Естественно, составы разделены по спектаклям. Слава богу, это не одни и те же люди, потому что ну, это просто нереально сделать. Это физически просто невозможно и для солистов, и для дирижера, естественно, для режиссера, для технических цехов. Это очень мощная подготовка заранее. И это колоссальная работа. Я не видела ни одного театра, где вот в таких темпах идут постановки новые. Я думаю, что это благодаря только новому руководству, которое у нас змінилось недавно. Я якраз хотіла запитати, чому ж, що вас так підбило на такі серйозні речі, коли ви стільки вирішили зробити одразу? Одразу і багато нового. Ну, я хочу сказать, что человек, скажем так, в театральной жизни я не новый, поэтому всю жизнь работал и в антрепризных театрах. И вот, допустим, что касается постановки детского балета «Белоснежка и семь гномов», то этот спектакль, скажем так, я собираюсь поставить, где я выступаю как художник-постановщик, уже несколько лет. И пришел час. Пришло время. Мне дали возможность. Мне дали возможность, появился шанс. Я хочу сказать также по «Белоснежке», что это у нас такой совместный проект зарубежный, да, копродукция есть такое выражение. Вот, то есть он частично финансируется швейцарской компанией, которая нас пригласила в ноябре с этим спектаклем на гастроли во Францию, Швейцарию. Поїдете? С этим спектаклем, да. В листопаде, так? Будете? Поэтому, да, кажется, график плотный, да, но мы готовились к этому. З приводу технічної частини, от справді, мабуть, дуже важливо мати все. Мати гарну сцену, мати декорації, мати звук, мати світло, все і одразу. Чи вам вдається все багато, це втілити в життя? Звичайно, я сказала тільки трошки з того, що хочеться мати. Так. Чи ви встигнете все це зробити? Бо знаєте, як кажуть, однієї ночі не вистачає завжди. Ну, такое часто бывает, когда не хватает одной ночи. Вот. Но мы же люди опытные и как-то планы свои не первый раз воплощаем в жизнь. В начале сезона у нас, вернее, в первое полугодие этого года у нас состоялось две больших премьеры балетных. Это балет «Щелкунчик» и балет «Великий вальс». Вот, поэтому что такое постановка большого спектакля, насколько это ответственно, насколько это тяжело, мы прекрасно понимаем. Если бы мы не понимали, мы б не взялись за это. Взялись до справи, і тепер люди вже можуть побачити нове. От зараз з'являються такі дуже багато різних театрів, де і хореографічні постановки сучасні, і люди вже дивляться такий мікс стилів. Чи ви вносили щось подібне в свої постановки зараз? Чи, можливо, ви залишаєтесь більш класичним? Ну, в нас вже існують такі різні стильові вистави. Наприклад, «Кармен і Хозе». Балетна вистава, де такий контемпорі балет. Потім у нас є вистава Карміна Бурана, також дуже цікава і рекомендуємо глядачам. Дуже люблять, до речі, глядачі саме її, завжди з оваціями. Ось, так що ну, театр якби, в цьому відношенні він дотримується цих тенденцій. А потім вже треба залучати людей, які можуть виконати ці всі стилі, так? Тому що ну, з одного боку це дуже добре, коли з'являються такі ідеї, а з іншого боку це треба розширювати такі от хореографічні, наприклад, майстерність, так? Розширювати якийсь інший стиль, ну, тобто може наймати людей, так? Інших. Чи немає такої практики у вас? Чи от ті всі люди, які залучені, то вони всі є і виконавцями, і працівниками театру? Ні, ну, у нас одна трупа. Одна трупа? Тобто ви не залучаєте більше нікого? Так? Так, однією трупою і працюєте завжди. Навіть якщо виникають такі ідеї інші, ось що я хотіла запитати.
Просто классические артисты, академические танцовщики, вокалисты, они как универсальные солдаты. Они, если у них есть эта база наработанная, которую они получили образование, опыт, они потом, ну, фактически могут танцевать. Можете балет и контемп. В принципе, да, это то, что в соответствии с нашим репертуаром это подтверждается, поэтому тут ничего удивительного, мы в состоянии справиться с этим. Ну, конечно, упор делаем на классику. Більше класичні, звичайно ж, роботи повинні бути. З приводу Дня міста, але справді люди, ну, дуже сподобалося, коли театр стає ближчим, коли і актори, і взагалі учасники можуть вийти на вулицю і щось запропонувати. Чи будете ви продовжувати? Чи є такі у вас напрацювання і ідеї показувати людям більше чогось на вулиці саме? Ну, я вже говорив о том, що плани у нас є. Тобто ми пробуем постоянно и на все праздники будем делать праздничные концерты. Будете виходити на вулиці? Так. Так? Ага, ось, можна буде познайомитись. І може хтось захоче і всередину потім зайти, я так думаю. Якщо справді дуже цікаво буде, то справді чому б ні? Концерт на вулиці. Чим ще він зумовлений? Тут треба технічно підготуватися, треба розширити такий діапазон. Так? Ну, те, що в театрі, це одна справа, а якщо це все перемістити на вулицю, то, мабуть, треба залучати і техніку, так, і світло, можливо, звук додатково. Так? Це вимагає, мабуть, і фінансування. І ще технічно складніше це зробити. Більшого. Технічно чим в залі, тому що у нас в залі стоїть обладнання стаціонарне. Угу. Вот, а здесь нужно вынести и погодные условия, ветер, дождь, все это нужно учитываться, и для вокала это сложно, и для музыкантов, для оркестра. Вот. Ну, поэтому приходится, да, какое-то дополнительное финансирование включать и арендовать звуковое оборудование дополнительно. Тобто це справді, окрім тих прем'єр, які чекають на глядача, і ще і будуть нас радувати ще й концерти, які ви запропонуєте, і ми можемо прийти, подивитись, і можливо хтось і буде брати участь у цих концертах. Не думали ви, що можливо можна зробити такі концерти, в яких брали би участь і глядачі, наприклад, приєднувалися якимось чином, ставали ближчими до акторів? Ну, я думаю, що якщо концерт, припустимо, відбувається на відкритій якійсь площадці, воно вже задіює глядачів, вони вже стають частиною. Немає цього бар'єру, немає сцени. Так? І вони, тобто, ну, це вже якийсь ступінь взаємодії безпосередньої артистів і глядача. А що до вашої ідеї задіяти, ну, не знаю, хтось може вийти подригувати, скажімо, спробувати. Ну, це, мабуть, треба все-таки розмежовувати, так? Де глядач повинен трошки бути осторонь, стояти і дивитися, так? І ті актори-учасники, вони, мабуть, повинні показувати свою майстерність і бути трохи... Але є такі театри, які задіють, залучають глядачів і стають трошки ближчими, але то можливо, вони мають іншу специфіку своєї роботи. З приводу колективу вашого, чи зараз він вже сформований до кінця, так, колектив, чи ще є ті люди, яких хотіли би ви долучити до вашого колективу? Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, колектив укомплектован, доукомплектован очень серйозно. І прежде всего, це ведучі спеціалісти. В театре у нас появился главный режиссер, появился главный балетмейстер, появился главный дирижер, как бы, и плюс вся молодежь, которую мы добрали, вокалистов, артистов балета. Вот. Будем воспитывать, делать своих звезд, скажем так. Вот. Но, в принципе, мы очень много сотрудничаем и с, скажем так, с уже состоявшимися мастерами сцены, да. Мы приглашаем дирижеров из разных стран постоянно, чтобы они участвовали у нас и в концертах, и в программах, работали.
с нашими актерами и музыкантами. Пока так. Поки що так, ви плануєте. От я хотіла запитати тих людей, які активно, які постійно працюють. От вам вже доводилось працювати з людьми, які приїздять з інших міст, наприклад, з інших країн. Чи ви обмінюєтесь інформацією? Так? Як у вас співпраця з цими людьми проходить? Ну, вчора ми тільки прилетіли з Сицилії з гастролей. Звісно, обмен опытом произошел с итальянцами. Ну, у вас такие гарные настроения. И не только на гастролях происходит обмен. У нас очень часто, конечно, гастролируют иностранные дирижеры и певцы. Угу. Вот у нас в конце сезона состоялся, например, концерт с итальянским тенором и с японским баритоном. То есть у нас постоянно идет в театре. Сейчас вот 25 сентября на постановку оперы Набука к нам прилетает дирижер из Голландии, который будет у нас как дирижер-постановщик. Работать именно с этой постановкой. Именно с этой постановкой. Это очень интересно. Прилетает к нам на 2 месяца. Угу. Вот. И, кстати, у нас в январе тоже подписан контракт и запланированы гастроли в Голландии вот с этой оперой новой. То есть наши новые постановки интересуют не только зрителей на Украине, но и за рубежом будут интересны, поэтому... Будете уже брать участь в гастролях, будете ездить и показывать свою мастерность. Вже ж вы побывали так у багатьох местах и в країнах, и можете сделать висновок, сказать, как вас приймали там. Дуже цікаво почути. На Сицилии мы были каждый день в разных городах на концертах, у нас был концертный тур, и... Я вам хочу сказать, что это очень интересно, когда у людей другое видение совершенно, другое восприятие у публики. То есть насколько вот публика открыта. Вы говорили о том, что возможны ли у нас проекты, например, когда можно привлекать публику у нас в Украине. У нас в Украине люди немножко закрыты, и привлечь публику будет очень сложно. Но итальянская публика, она совершенно другая. Она совершенно открытая. Эмоциональная. Они настолько эмоциональны. Они 1000 раз тебе подойдут после концерта, скажут, как они восхищены. Они по 5 минут тебе расскажут, что они, какие эмоции они получили во время исполнения. Насколько это приятно. Они настолько вот, они становятся буквально к тебе вот за метр и смотрят прямо вот близко для того, чтобы понять, что ты чувствуешь, что ты передаешь. Им настолько это интересно. У нас немножечко другое видение у людей, поэтому привлечь публику тяжелее. Итальянцы, они быстро включаются. Потом, когда на Сицилии поешь неаполитанские песни, они подхватывают, естественно. Їм хочеться включатися, вони включаються моментально, це в крові у них. Приходили і теж підспівували, ну чому б ні? Може хтось пританцьовувати буде? Більше того, завжди на кожному концерті є мер, представники мерії, вони всі включаються в роботу, вони дуже благодарять, емоційно підключаються до тебе, навіть во время концерту. Не тільки благодарять офіційно, що ми приїхали, і вони щасливі, що вони були на цьому мероприятии, а подключаются как люди обычные, они хотят петь, это видно по ним, как они счастливы от того, что они могут включиться в музыку и это прочувствовать. Бачите, як добре, коли це є, так? Коли актор відчуває, що все, що він зробив не дарма. Він виклався і він почув віддачу. І це просто настільки надихає усіх. З приводу от літературної частини хотіла запитати вас, понімаю, от є якісь зміни зараз? Чи ви прописуєте, можливо, щось інше? Чи все залишається от так, як було класично? Чи що ще змінюється з вашої роботи, з вашої частинки? Ну, мы сейчас стали издавать активно буклеты, не просто программки, да, а буклеты расширенные, в которые мы добавляем и делаем фотосессии специальных костюмов, которые готовятся к спектаклям, добавляем информацию о композиторах, ну, скажем так,
просвещаем зрителя, не воспитываем, просвещаем. Это дуже для добре. Того, чтобы им было интересно, и каждый наш шаг делается для того, чтобы ну, зритель опять хотел к нам вернуться. То есть это делается все для этого, потому что ну, в Украине всего лишь 5 оперных театров, мы самый молодой, нам будет только 45 лет в декабре, у нас юбилей, и поэтому очень хотелось, чтобы зрители знали о том, что в городе есть оперный театр, и шли, слушали и смотрели. Тем более у нас есть что послушать, посмотреть, и кого самое главное. То есть труппа омолодилась очень, и оперная, и балетная, прекрасные голоса, красивые люди, дирижеры. Все это ну, очень красиво. Вже хочеться прийти подивитися, правда. Ще час є, не так швидко це буде так. Перша прем'єра буде трохи пізніше, є ще час підготуватися. А з приводу от зовнішнього вигляду, от в чому приходять люди на зараз на спектакль в театр? Просто в театр. От раніше це був якийсь дрес-код, як зараз змінилося? От чи ви помітили, що люди приходять інші? На самом деле очень демократично. Демократично. Очень демократично. Так. А як би вам хотілося, щоб вас, як би хотілося, щоб до вас приходили? Ну, нам іноді хочеться, да, там какой-то определённый свято. Якесь свято, да. І в марте месяце мы делали концерт «Ночь в опере», где мы объявили дресс-код, вот, и наличие театральных масок, и, по-моему, у нас это все удалось. Бачите, як добре. Треба більше пропонувати людям, і я так думаю, що вони будуть підхоплювати і приходити гарними, створювати свято. Не лише для себе створювати, для усіх оточуючих. І тоді справді в театр будуть приходити із задоволенням і отримувати ту масу емоцій, якої нам так не вистачає кожного дня. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться вже прийти подивитися в театр. Хочеться... Свята, хочеться класних нарядів і емоцій, звичайно ж. Тому я бажаю вам успіху, бажаю, щоб все вдалося, щоб ви знайшли більший контакт з глядачем і щоб у вас завжди були переповненими зали.